Чому гучне розслідування правоохоронців щоразу, як доходить до судів, перетворюється на мильну бульбашку? І як піраміді вдається працювати і далі, незважаючи на кримінальне провадження? Це питання, що наразі без відповіді. Ну і зараз проговоримо цю справу із самими журналістами «Бігус.Інфо». Зокрема, із Алісою Юрченко. Вона з нами наживо. Доброго дня, Алісо, як нас чуєте? Чую не дуже, але буду намагатися почути. Дякую. Скажіть, що гальмує ту справу, на вашу думку? І чому це у публічній частині судового реєстру рішення судів у кримінальній справі саме про B2B просто відсутнє? Хто може засекречувати ці матеріали? Наскільки нам відомо, це було зроблено за рішенням правоохоронного органу Генеральної прокуратури. Те рішення, яке виконали суди, ну і взагалі все, що відбувалося в цій справі останні місяці, воно трохи дивне і наводить на певні роздуми, тому що ці суди прийняли рішення про те, щоб послабити таку ніжну захист гонці, і хтось навіть це отримав змогу виїхати за кордон, виїжджати за кордон. Якщо можна якось трохи ближче чи до мікрофону, чи як, трохи погано вас чуємо. Так, я кажу, що все, що відбувалося в цій справі за останні місяці, це відповідальність і суддів, і правоохоронної системи Генеральної прокуратури, слідчих, які розслідують цю справу, а там спільна слідча група кількох органів. І схоже, що суди прийняли рішення послабити запобіжні заходи в гонці настільки, щоб він отримав змогу навіть виїжджати за кордон за потреби. Ну і ми не знаємо, чи не хоче він раптом там залишитися. Тому ми звісно говорили в сюжеті про те, що ставили питання, чому досі не продовжується розслідування цієї справи, чому не пред'являється вже обвинувальний акт і чому не відбувається передача справи в суд. Насправді воно вже рік і це точно варто робити вже. Скажіть, а те, що заминається все у судах, це тому, що у нас такі судді продажні, чи може ноги ростуть десь вище, може це все-таки високопосадовці, якісь люди при владі теж замішані, можливо, у цій піраміді і отримують свої відсотки? Важко сказати, на якій саме ланці з них можливо домовитися гонта про те, щоб так лояльно до нього ставилися в подальших місяцях. Але ми точно бачимо, що це якась системна річ, так? Тобто, ну, не можуть рік нічого не робити фактично кілька органів, так? Кілька органів, і судді, і Генеральна прокуратура там приймати рішення про засекречення, і слідчі якось не надто активно завершують розслідування цієї справи. Тому мені здається, що треба шукати десь доволі високо, але сказати, хто конкретно це в цьому винен, я не можу. Ну, а що впливає на свідомість людей? Чому все-таки попри все, про скандал такий вже відкритий, чому люди все одно несуть гроші і вкладають? Це дуже дивна ситуація. Ми навіть коли знімали вже свій енний сюжет, прикидемо буквально місяць тому, ми бачили людей, які знімали, які несуть туди безумні якісь суми, там 140 тисяч перед нами докладали за цю ювелірку в якості інвестицій. І при цьому і нам казали ці люди, що от ми начебто повідомляємо неправду. Тому людям дуже хочуть повірити, то що існує така можливість легкого заробіти якихось неймовірних відсотків, яких обіцяє гонка. Насправді це, звісно, все тримається винятково на потоці людей, які першими вносять ці внески, і за їхній рахунок виплачується далі якийсь час відсотки, а потім, як ми бачимо, припиняють виплачуватися. До речі, одразу після нашого сюжету в B2B сталися проблеми, вони припинили виплати щодо того, як вони знову прийшли правоохоронці. Тому так, піраміда і з нею знову буде траплятися проблеми, не виплати, і мені би дуже хотілося, щоб якомога більше людей розуміли це. Не ризикувала грошима. Ми тут чули коментар самого власника, цього Миколи Гонта. Він стверджує, що це ніяка не махінація, що ось вони виплачують людям. Що все-таки свідчить про те, що це піраміда? Свідчить те, що у них немає реального товару, забезпеченого, який би приносить їм ту дохідність, яку вони обіцяють вкладникам своїм. Тобто вони обіцяють там 400%, вони їх ні на чому не заробляють. Це головна причина піраміди. Тобто вони просто беруть гроші новим вкладникам, яким так само обіцяють десь взяти 400%, і виплачують попередні. В них немає товару, навіть та ювелірка, вона не може їм приносити 400%, бо вони цю ювелірку продають під 400%. Тобто в них немає фактично фінансового забезпечення під те, що вони вже не обіцяли виплатити людям. Тому рано чи пізно вони не зможуть знову виплачувати 400%. В
будемо сподіватися, що бодай ось таке висвітлення у ЗМІ якось вплине на свідомість людей, вони будуть обачнішими і не вкладатимуть гроші у таку собі мильну бульбашку. Дякуємо вам за коментар, за участь у нашій програмі. Аліса Юрченко була з нами наживо.